автобусы будут спрямованы до Пирятинського загальної освітньої школи, перших третіх ступенів номер 4, Пирятинської міської ради Сінчанської загальної освітньої школи, Сінчанської сільської ради Новосанжарської загальної освітньої школи, перших третіх ступенів Новоожицької загальної освітньої школи, перших третіх ступенів Ожицького району, Великобрубрівської загальної освітньої школи Котелевського району, Великобагаченської загальної освітньої школи, Великобагаченської селищної ради, Воронківського ліцею імені Перелета Чумухінської селищної ради, Чутівської загальної освітньої школи, перших третіх ступенів Чутівська районна рада. Далі спеціалізований автобус до Заводської ЗОЖ перших третіх ступенів Лохвицької районної ради, до Зіньківської спеціалізованої школи номер 1 Зіньківської районної ради, до Козачинської ліцею Козачинської селищної ради, спеціалізований до Новогалищенської ліцею Новогалищенської селищної ради, до Решетилівського ліцею імені Олійника Решетилівської міської ради, до Нехрещанського закладу загальної середньої освіти Нехрещанської сільської ради, а також до Піщанської гімназії і до Осадської школи Гадяцького району. Наступний напрямок – це у нас ремонт та придбання обладнання для їдальних харчоблоків закладів загальної середньої освіти. Відповідно до розпорядження голови Полтавської обласної адміністрації, гроші розподілені між бюджетами адміністративних територіальних одиниць на суму 13 250 900 гривень.